я би хотіла розказати своє свідчення, як я прийшла до Бога і опинилася зараз тут перед вами. Мене звати Таня, я з Івано-Франківської області, там є місто Надвірна, де я проживаю. І от у мене, ну, віруючі батьки. І я думала, що я, знаєте, завжди віруюча дитина така, ходжу там до церкви, недільна школа, що я завжди знала, що, ну, що я віруюча, все, я буду на небі. Але у мене були такі сумніви, що але як Бога нема, немає неба, от що тоді? І я розуміла, що, ну, що без Бога нема далі дороги. І я думала, що, ну, що я зможу сама прожити без Бога. Я, ну, виросла, пішла потім вчитися, через деякий час поїхала на роботу. І весь час мене переслідувала ця думка, що а якщо все-таки Бог є? Я часто молилася, ну, так говорила собі, що от, ну, я покаялася там десь в дитинстві, і це мене спасе. Ну, можливо, але я не, ну, не впевнена була, що от, якщо Бог є, то Він мене прийме. І коли я одного разу прочитала, ну, читала книжку в Польщі, сиділа, і мені вже набридло все моє життя, тому що я працювала там кожного дня, зранку до вечора, заробляла гроші, і, ну, потім їх тратила, і в мене більше нічого не було. Я робила один рік, потім поїхала ще раз, і мене тоді теж образили, і я вже не хотіла нічого. Я сіла читати книжку, і там, і так як в нас в конспекті є такі слова, що там є Боже найбільше бажання, дар Божий, вічне життя. І я так це все перелистала, думаю, я це знаю, не буду читати. Там грішники, ну добре, я вже не така і грішна. І думаю, але все-таки десь, може, згрішила. І читаю далі, і там є такий пункт був, що Бог є любов. От, і потім перечислення йде, оце, любов довго терпить, милосердствує, не бажає свого. І я перечитала це декілька разів і зрозуміла, що я нікого так не люблю. От я не можу сказати, що я, ну, люблю своїх батьків настільки, що я би могла за них померти. Або за сестру, або ще за когось. І я перечитала це все, і коли прочитала, що Ісус помер за мене, що Він любить мене тією ідеальною любов'ю, досконалою, що я можу бути з Ним на небі. Я прочитала молитву покаяння, і я відчула, що я, ну, що ці гріхи, які в мене були, від мене впали, що я можу бути вільна і можу бути з Богом. І там ще була така молитва, що, ну, що я буду служити далі Богу. Ну, я так пробігла очима, думаю, амінь. Можливо, колись там десь буду щось робити для Бога. Ну, і так я собі допрацювала, і дзвонить мені сестра, ну, я ще була в Польщі, дзвонить мені з України і каже, тут є така школа, вона мені так в ентузіазмі це все розказала, що там так класно, всі ходять, розказують людям. І я така думаю, ну, добре, класно буде, не знаю, що я там буду робити, але я поїду. І я вже приїхала додому, і, ну, вже всі мене питають, будеш ти, я така, ну, буду, як не буду, я вже сказала. І тут приходить неділя, коли вже в понеділок я маю їхати. І мені так стало страшно, що я вже нічого не хотіла. Не хотіла нікуди їхати, нікому нічого розказувати. Думаю, як? Я взагалі не вмію говорити. Що я їм буду говорити? Я не можу нічого людям сказати нового, що вони ще не чули. І так сиділа і думаю, може я відмовлюся, скажу щось, що я щось там, але думаю, ні, я ж християнка, не можу я брехати. І тут заходить мій брат і, ну, пропонує морозиво мені. І я так думаю, о, класно, я тепер можу з'їсти морозиво, думаю, захворію, це буде правда, позвоню, скажу, що я захворіла і не піду. Не поїду, буду собі сидіти вдома. Ну, і з'їла я то морозиво, сижу, але думаю, одного морозива буде мало. Взяла собі, налила холодної води, туди вкинула льоду, лимончику, думаю, класно буде, вип'ю, точно захворію. І сижу, допила вже цей лимонад, і сижу, і мені приходить думка, що от якщо ти захворієш, от ти встанеш з ліжка, от якщо ти захворієш, чи ти можеш умерти, чому ти це робиш?
І я така кажу своїй сестрі, і, ну, і ми так двоє, так, знаєте, посміялися, думаю, ну, та може захворію, може цей. Але поки я сиділа і роздумувала над цією думкою, я зрозуміла, що я дійсно можу не встати. Що, ну, я стільки випила тої води холодної з льодом, що я могла просто не встати з ліжка. І я поняла, що Бог мене кличе на цю школу, що я маю там бути, що я маю там вчитися, що я маю розказувати людям. І коли я це зрозуміла, я попросила Бога пробачення за те, що от я так тікаю, як Йона колись тікаю, я так само тікаю від нього. І коли я це зрозуміла, я попросила Бога пробачення і кажу, от навіть якщо я захворію, я все рівно поїду на цю школу, все рівно там буду. І коли на друге, ну, і я вже так склала сумки, все, і вже маю їхати, вже, ну, на другий день, просинаюся, я не хвора, все нормально. Думаю, слава Богу, що я не захворіла. Поїхала, там вивчилась в цій школі, там Бог мене хрестив Святим Духом. Після цього я прийняла водне хрещення, і тепер я, ну, я впевнена, що я буду з Богом на небесах. І за це слава Богу.